Понад 400 експертів обирали найкращих миколаївців – науковці, освітяни, підприємці, медики, благодійники. Всього 11 номінацій. Одна з них – фізкультура та спорт. Городянином року визнана Олена Буряк – чемпіонка світу у всесвітніх ігор з академічного веслування на ігрометрах. Проте члени оргкомітету зазначили, що для олімпійського чемпіона Олександра Абраменка підготували спеціальну номінацію. Свою сенсацію замечательную нам подарив Олександр Абраменко – на Олимпийских играх принес золотую медаль, единственную медаль Украины. И сразу золотую. Вот. Мы, конечно, не могли этого не отметить. Поэтому он признается, ему присваивается звание «Горожанин года» в специальной номинации «Слава города». Також серед спеціальних номінацій є захисник України. Обійшовши двох суперників та з великим відривом городянином року став Дмитро Боїштян, військовослужбовець Миколаївської десантно-штурмової бригади. Старший лейтенант, командир десантно-штурмової роти, учасник бойов, в тому числі і за аеропорт Донецький, тобто один із кіборгів, ну і просто симпатичний парень. Серед переможців – журналіст газети «Вечерній Ніколаїв» Ігор Данилов, вчителька англійської мови Академії дитячої творчості Ірина Кузнєцова, головний лікар дитячої поліклініки номер 3 Людмила Шишко та диригент муніципального камерного оркестру Володимир Терентьєв. В нашій доволі трудній житті людям потрібно і хороше. Це дуже важливо для тих, кого відмічають в програмі. Вони після цього ще краще починають працювати. Це вдохновляє. Головним переможцем людини року став Сергій Сипко, керівник компанії «Агрофьюжн». Урочиста ж церемонія нагородження традиційно відбудеться в обласному палаці культури 3 березня о 16:00. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.